Мої вітання, ви дивитесь Кременчуцькі новини о цій порі. За мить у випуску. Юні кременчужани відзначили різдвяне свято разом з копами. Як прийти до фізичної форми після новорічних свят та маленьких пацієнтів дитячої лікарні, які захворіли напередодні свят, міська влада привітала подарунками. 6 січня площа Перемоги сяяла, як Віфлеємська зірка. Напередодні народження Христа на Кременчуцьку ялинку, найкращу в Україні, завітав різдвяний вертеп. Сьогодні у нас відзначається таке велике свято. Сьогодні ми разом з дітками водимо вертеп. На святі буде запрошена коза. Ми будемо танцювати, колядувати. Кучу договорили обов'язково. 12 страв за столом буде, так? Обов'язково, 12 страв. Так. Сьогодні вечеряти внуки прийдуть. Родина збереться за столом. Всі зберемося вечором, так, в родинному великому колі. Та будемо колядки співати. Разом з малечею учасники вертепу танцювали, співали та вчили колядки. Артисти показали різдвяну казку для дітлахів. Також з головної сцени з прийдешнім Різдвом всіх кременчужан вітав Святий Миколай. Нехай у місті цим теплом сердець зігріти, панують щастя, радість і добро. Радуйся, земля, син Божий, народився. Не залишилися без відвідин вертепу і маленькі пацієнти Кременчуцької міської дитячої лікарні. Вже стало доброю традицією, що напередодні Різдва міський голова Кременчука Віталій Малецький спільно з вертепом вітають маленьких діточок у лікарні, бажають їм здоров'я та дарують солодкі подарунки. Всім, хто десь простудився, десь хтось щось там поламав, десь щось зробив, щоб такого у вас ніколи в житті не було. Тож сьогодні, засинаючи, загадайте бажаннячко і обов'язково воно під це свято, під цей святвечір воно збудеться. Здоров'я всім близьким, добра, щастя, ну і собі солодощі на наступний рік побільше також. Різдво благословить усе ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Я люблю Різдво за подарунки і конфети. Мені дуже сподобався цей вертеп. І свято дуже подобається. Дуже красиві подарунки. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Казкові вистави, як козаки новорічну зірку шукали, відгриміли у міському палаці культури. Більше 20 вистав впродовж новорічних та різдвяних свят кременчуцькі малечі дарували самі ж діти – юні артисти міського палацу культури. Ми готувалися десь місяць, може, навіть більше. Зал приймав нас добре, був зал повний. Зрителі завжди хлопають. По завершенню останньої новорічної вистави юні артисти також приймали вітання. Ми не давали збою, нас не лякав ані мороз, було 10 градусів, ми терли отак от рученята, було більше, ми все одно виступали і для 500, і для 600 дітей, виступали і для 50 цього року. Але все одно це для нас було велике свято, тому що ми дарували діткам що? Радість! Солодкі подарунки від міської влади дітям передав заступник начальника управління молоді та спорту Андрій Макаров. Ви справжні артисти, які вмієте показати свої таланти, виступати, радіти життю, показувати новорічні дива. Ви справжні артисти, адже як всі артисти такого великого масштабу, да, вони святкують свій Новий рік і свої свята на роботі, на сцені. І ви, справжні артисти, святкували усі новорічні свята також на сцені. За це вам велике спасибі. Давайте поаплодуємо друг другу. 300 дітей учасників новорічної казки отримали солодкі подарунки. Найкращим артистом цьогоріч було визнано вихованця театру «От і до» Олександра Пилипенка. Від міської влади він отримав особливий подарунок. Ми хочемо від міської влади тебе привітати за те, що ти став найкращим актором цього новорічного ранку. Ось, подарувати тобі такий подарунок – це смарт-годинник, щоб ти завжди встигав потрапляти на репетиції, не забував за часом слідкувати. Ось, це тобі. Взагалі грав роль пінгвіна Шкіп. Кіпера такого, командира. Да, було складно, а потім якось вживаєшся в образ і все виходить добре. В новому році хочеться побажати всім щастя, здоров'я, щоб цінували батьків і все було у них добре. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Святвечір біля головної ялинки міста відзначали дружньо і весело. Різдвяну програму представили колективи євангельських церков міста.
Євангельські церкви проводять різдвяні свята для всіх мешканців міста Кременчука. Була дитяча цікава розважальна програма. Тут проходять дуже багато цікавих заходів. Це фотозона, це привітання дітей з цукерками, це гарячий чай, це дуже цікава програма. Усіх охочих пригощали чаями, цукерками, співали християнські пісні. На площі прославляли Христа і раділи Його народженню. І по сьогодні, і завтра ми Його святкуємо зі всією країною, зі всім світом. Тому церкві Кременчука, Євангельській церкві Кременчука, зібрались, щоб прославити Його, показати свої таланти. Також гості свята фотографувалися у тематичній фотозоні, створеній сімейним клубом «Життя в любові». Сімейний клуб «Життя в любові», «Life in Love» сторінка в Фейсбуці і церква «Джерело життя». Ми хотіли послужити людям просто щиро, щоб привітати їх з Різдвом. І наш меседж там, текст, який написаний на стіні. Різдво – це не просто вогні, не просто свічі, не просто радість. Це сам Христос, який полюбив світ. Усі, хто долучився до святкування Різдва біля головної ялинки міста, відзначали – свято сподобалося і різдвяна атмосфера була передана якнайкраще. Тут вітає дух Божої присутності. І дуже цікаво є те, що багато церков, християнських церков, об'єдналися на цьому святі. Це сімейне свято, і багато сімей ми сьогодні бачимо на площі. Нам сьогодні тут дуже подобалось. Ми приїхали з Полтави в гості крестному, привезли вечерю. І ми хочемо сказати, що в Кременчуці намного масштабніше, все ярче. Нам дуже все подобалось. Прекрасна фотозона, прекрасні ілюмінації, декорації, все супер, настроєння праздничне. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьомого січня у різдвяному містечку на площі Перемоги патрульні поліцейські Кременчука провели святкову акцію «Різдво з копами». Біля головної новорічної красуні міста зібралося чимало дітвори з батьками, аби разом з поліцейськими поринути в атмосферу свята. Патрульні поліцейські вийшли на вулиці міста для того, щоб привітати містян, діточок, зокрема, із різдвяними святами. У нас декілька локацій, де можна отримати смаколики, де можна отримати корисні подарунки, друковану продукцію. Інспектори облаштували спеціальні майданчики та підготували пізнавальну програму з вивчення правил дорожнього руху. Демонстрували спецзнаряддя відділу тактико-оперативного реагування. Хлопці, які у такому амуніції, такі цікаві, з ними можна поспілкуватися, їх потрогати, сфотографуватися. Задля гарного настрою, задля налагодження взаємодії, бути відкритими, бути щирими. Найцікавішою розвагою для дітей стало катання в справжньому поліцейському автомобілі. Машина поліцейська дуже крута, мені дуже подобається. В майбутньому буду я поліцейським. Юні кременчужани мали можливість поставити свої питання патрульним. Також за виконання колядок і щедрівок отримували маленький різдвяний подарунок від поліцейських. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Діма, хорошо він в цьому році себе? Добре, Діма, давай руку. І я даю тобі теж подарунок від Святого Миколая. Тримай, Діма. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Молодці. Святого Миколая, будь ласочка. От поліції отримали благодарність, спіли їм класну колядку. Обов'язково дуже хочу побачити машину знутрі, спробувати, як в ній. І, може бути, стану сотрудником поліції. Вікторія Пальчик, Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Новий рік та Різдво Кременчук зустрів з власним вертепом. На площі Перемоги його учасники співали пісень, танцювали та Ісуса прославляли. Добрий день вам, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Добрий вечір тобі, пане Господа.
пісні та жарти. Попри холод та мороз, на площі численна аудиторія. Разом з артистами підспівували, підтанцьовували та один одного вітали. Дуже подобається нам концерт, дуже весело і навіть не чувствується, що холодно. Ну, дуже приємно. Ми раді, що такий у нас Кременчук, що такий праздник. Настрій чудовий, святковий, враження чудові, також святкові. До речі, користуючись нагодою, вітаю всіх кременчужан, всіх українців з Новим роком, з Різдвом Христом. Хай швидше в нашій країні буде мир, і хай всім буде щастя і здоров'я. Вертеп дуже подобався, концерт замечательний, артисти молодці, зажигали хорошо. Неодмінний атрибут вертепу – різдвяна зірка. Її вважають символом щастя та радості. А кожна колядка завершується віншуванням та побажанням достатку і миру. Вітаємо весь Кременчук, наше шалене, молодіжне, чудове, красиве місце, місто з Різдвом. Бажаємо стільки здоров'я, скільки у нас в цьому році снігу, скільки щастя, стільки снігу, і скільки радості, скільки посмішок в нашому колективі. Анна Мащенко, Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Життя у різдвяному містечку, незважаючи на морозну погоду, на площі Перемоги кипить щодня. Городяни з родинами, з друзями приходять сюди відпочивати. Кожен день приходимо, в цьому році дуже гарно тут. Я прихожу сюди кожен вихідний гуляти, а як є тільки свободне час, одразу сюди. В тому, що Кременчуцька новорічна ялинка найкраща в Україні, переконуються і гості міста. Злобина. Приїхала в гості. Мені взагалі Кременчук подобається, це моя хобі. Я його люблю. Я приїхала з міста Харків. Сьогодні перший день у мене, я знаю, що в Україні найкраща ялинка – це Кременчуцька. Мені дуже подобається тут, я вже не перший раз на неї приїжджаю, второй. Тому мені дуже подобається по сравнению з Харківською. Харківська висока, але Кременчуцька краще. Тож не дивно, що одне з найбільших бажань у людей, аби різдвяне містечко у Кременчуці працювало якомога довше. За старого року хай працює. До 19-го, да, як завжди. Да, нам подобається. До числа 20-го. До 19-го числа, я думаю, що потрібно. До кінця канікул моїх, до 16-го числа. Мені кажется, до кінця зими, от іменно, ідеально. Ну, поки сніг є, пускай буде. І хоча сьогодні новорічну сцену вже прибирають, свято з нами ще не прощається. Адже, зважаючи на численні прохання жителів Кременчука, ще понад 10 днів до 19 січня різдвяний ярмарок, музичний супровід та атракціони біля найкращої новорічної ялинки України прикрашатимуть дозвілля мешканців та гостей міста. Велику концертну сцену на площі Перемоги від сьогодні вже демонтують. Але це не означає фінал свята. Адже на численні прохання кременчужан впродовж 10 днів ще триватимуть народні гуляння на площі Перемоги біля головної новорічної красуні Кременчука. Тож приходьте, не сидіть вдома, давайте святкувати та відпочивати разом. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Після заметіли відлиги морозів фахівці управляючої компанії «Місто для людей» ліквідують бурульки та снігові напливи на дахах багатоповерхівок. Сьогодні відпрацьовували вулицю Соборну. Попередньо аварійно-небезпечні ділянки огородили сигнальною стрічкою, а сьогодні усували бурульки. Ми знаходимося на вулиці Соборна 32-29. От тут ми займаємося уборкой сосулек, которые образовались в результате оттепели, мороза и снеговых наметов. Таких у нас адресовано на сегодняшний день где-то в пределах 20. Сейчас мы работаем сегодня, вот именно сегодня в центре. Завтра такі ж роботи проведуть на Раківці. Під особливим контролем – шиферні дахи. Там найбільше накопичується снігу і льоду. Усі потенційно небезпечні будинки знаходяться в компанії на обліку. Напередодні Нового року «Місто для людей» завершило і ремонти у кількох під'їздах багатоповерхівок по Великій набережній і Першотравневій. Загалом же подібних об'єктів торік було відремонтовано 26. Ми зараз знаходимося по адресу Первомайська, 44. Це один із під'їздів, який у нас був включений в план роботи на 2018 рік. Ми його в кінці року закінчили ремонт. Він стояв на контролі, він дійсно тут був.
ну, в таком состоянии, в ужасном, что нас міський голова Виталий Алексеевич Малецкий у нас просто этих, за этот подъезд ну, ругал почти каждый день. Поэтому мы пообещали, что мы к Новому году сделаем, сдадим, мы свое обещание сдержали. Тут було поштукатурено, пофарбовано, позначено плінтуса, побілені стіни. На поточний рік заплановано провести ремонти ще у 40 під'їздах у будинках житлового фонду, що обслуговує управляюча компанія «Місто для людей». Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ну що, смачно попоїли під час різдвяних та новорічних свят, а тепер час приводити себе у форму. Тож, гайда до спортзалу. До того ж, у кременчуцького тренера є для вас новинка. Прихильники здорового способу життя тренуються постійно – і у будні, і у свята. Наразі у Кременчуці добре розвинута спортивна інфраструктура. Фітнес, пілатес, стретчинг, кенгу-джампінг, йогу й інші напрямки можна знайти у нашому місті. Та на кременчужан чекає ще один вид фізичних вправ – банджі-фітнес. Цей спорт вже завоював світ і скоро почнуться тренування у Кременчуці. Від спорту – це європейський, все, звісно, привозиться з Європи. Вид дуже цікавий. Вообще, это для любителей, знаете, даже экстремального чего-то новенького. Вот, наверное, это про банджи. Грудная клетка, обязательно пресс, весь пресс прорабатываться. Задняя поверхность, передняя, четырехглавая, внутренняя поверхность бедра. То есть все полностью работает. Я даже не знаю, полностью все, все что у вас есть, все и работает. Вправи у банджі-фітнесі виглядають легкими. Стрибаєш собі, висиш, літаєш. Та насправді це дуже важко. І людям без фізичної підготовки варто спочатку позайматися іншими видами фітнесу. Должны в любом случае быть подготовлена и сердечно-сосудистая система к этому всему. Почему? Потому что когда ты прыгаешь, активно должна работать, сокращаться сердечная мышца. Если человек не подготовленный, возможны головокружение и задышка, одышка. Тут нужно прийти и быть готовым к тому, что это нелегко, это сложно, и ты должен здесь выложиться не так, как на обычной функциональной тренировке. Здесь надо выложиться больше, чем на 100%. Наталя сьогодні вперше спробувала новий для Кременчука вид фітнесу. Ощущение очень хорошее, очень тяжело. Это новый вид, я его ждала, видела в рекламе, в интернете, и вот он появился. Ощущение невесомости, ощущение, как ты в полете, ну, очень понравилось. Але після новорічних свят одними тренуваннями фігурі та здоров'ю не допоможеш. Потрібно підходити до цієї справи комплексно і без радикальних заходів типу голодування. В будь-якому випадку більше пити води, жидкості, звісно, перестати кушати салати, почати їсти овочі, фрукти, навіть от просто виходя на овочі, фрукти і нормальне пиття води. В принципі, этого достаточно. Залиште майонезні салати у спокої, пийте воду, займайтеся спортом і будьте здорові. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Погоду завтра за прогнозами синоптичними слід очікувати малохмарно сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 15, мінус 13, вдень мінус 10, мінус 8. На сьогодні це всі новини. Не пропустіть черговий наш випуск вже за добу. І до зустрічі!